Коли ми з Борисом Михайловичем поїхали забирати це маленьке серце, і коли робили забір, якраз почалися обстріли в Києві. І шахеди, ракети літали. Коли ми подавали маленького хлопчика Юрчика в операційну, одночасно подавалась в операційну Соломійка. Вони подавались на 2 однакових ліжечках, 2 операційні, які були рядом через стінку, але в одного це було про смерть, а в другого... А іншої це було про життя. В минулому році зробили 516 трансплантацій. Для мене це звучить вау. Лист очікування на трансплантацію кожних 1,5 року оновлюється з нуля. Це дуже поганий сценарій. Їдеш, береш то серце, пересаджують, воно класно йде, через 2 дні ця людина вже ходить по коридорі. Но наші лікарі, в яких є діти, вони з сльозами на очах спостерігали за цією процедурою, і це насправді дуже жахливо. Але це той етап, який називається «Коли смерть стає життям». Ти приклав зусиль до того, щоб диво відбулося. Друзі, вітаємо вас! Це «Здоров'я Лайф», освітній проєкт громадської організації «Медичні ініціативи». І сьогодні наш випуск буде особливий, тому що ми будемо говорити про наших неймовірних українських лікарів, які пересаджують серця, і там, де одне життя закінчується, розпочинається друге. Ми вже офтоп нас мали розмову, я вже дуже розчулена, тому Оленка, продовжуй. Сьогодні у нас в гостях одна з небагатьох жінок, хірург-трансплантологинь в Україні. Це Софія Чайковська, кандидатка медичних наук, лікарка, кардіохірургиня, трансплантологиня у Інституті серця. Сьогодні в нас не буде багато про науку, сьогодні в нас будуть історії, які залишаються за зачиненими дверима операційної. Сьогодні в нас буде про, Ніка гарно підсвітила, про історії, коли одне з життя закінчується, починається інше, яка колосальна робота за цим стоїть, який я навіть собі не можу уявити рівень відповідальності і що проживають ті люди, що відбувається справді за цими зачиненими дверима, і як далі люди з цим живуть. Ну, от мене прям багато інтересу. Давайте почнемо. Максимально інформативний випуск про те, які органи можна донувати, які можна пересаджувати, які не можна. У нас є з чудовим хірургом Олександром Остапишиним, його можна подивитись тут. І я з цього хочу почати, тому що ми записали з Олександром дуже інформативне інтерв'ю, таке, що навіть ми, лікарі з Нікою, були дуже здивовані почути. Там у нас була така ключова робоча фраза, що Богу не потрібні ваші органи, Богу потрібна ваша душа. І я б вирішила написати невеликий текст на цензур. Ну, наші такі видання, багато людей його читає. Коментар. Там в Польщі була, я це написала, як закликом до того, щоб підписати згоду, повідомити своїм родичам, що ви готові в разі того, якщо буде критичний стан і буде констатація смерті, це важливо для того, щоб відбулася трансплантологія, ваші органи могли віддати комусь, який продовжить комусь життя. Значить, коментарі, не було жодного коментаря, де було написано, як класно, яку гарну роботу ви робите, які класні хірурги. Ти розкажи, що писали. Пишуть наступне. Значить, в Польщі дуже багаті люди, у них захворіла собака. Вони взяли собаку з притулку, забрали її серце, пересадили багатій собаці, собака з притулку померла. Тепер це чекає українців. Багаті будуть забирати бідних органи, ці будуть помирати, ці будуть жити. Значить, в інституті, в кардіоцентрі десь на Чернігівщині дуже поганий, дуже високий рівень смертності через те, що через дорогу в них центр трансплантації. Я зараз сміюсь, але це не смішно, це печаль і трагізм. Люди досі, тема трансплантації, я дуже засмучена. І коли я почула в тебе на одному з інтерв'ю, що в минулому році зробили 516 трансплантацій, для мене це звучить вау. Ще 5 років, 7 років назад їх не було, зараз 516, а ти кажеш, так це мало. Але зважаючи на оцю таку низьку освіченість людей, все-таки знайшлось 516 родичів, які дали дозвіл на те, щоб органи їхніх родичів, яких констатація смерті відбулася, донували. Це не 516 родичів, це 1 донор, 4 органи. Це якщо 516 органів, то поділити там на 4, то їх дуже мало. І почнемо, напевне, з цього блоку. Давай. Як відбувається комунікація? Так, у першу чергу, я дуже здивована, що тема цікавості до трансплантології зростає. Тому що я також ті коментарі час від часу читаю, і мені дуже боляче читати. Просто люди витрачають свій час для того, щоб написати поганий коментар,
Але вони ніколи не мали відношення до трансплантації. Того, що якщо людина хоч раз була дотична до трансплантології, хоч раз бачила пацієнта, який потребує трансплантації, а повірте, це не старі діди чи бабусі, це люди, середній вік – це 35 років, переважно чоловіки, соціально активні, в яких життя починає тільки вирувати, і він після ГРВІ, якогось застуди, через 2 тижні злягає і не може встати з ліжка, і ти дивишся, і ти розумієш, що ніяке лікування не ефективне. Щоб ви розуміли, альтернативи трансплантації, альтернативи лікування пацієнтів серцевої недостатності, окрім трансплантації серця, в Україні немає. Це єдиний шлях. Оці механічні серця – це все розмови, і в світі він буде застосовуватися тільки як кінцевий, то destination пацієнтів, вже таких, в яких вже неможливо навіть трансплантацію допомогти. І я розумію, що ті коментарі пишуть люди, які ніколи не бачили цих людей, які не були дотичними, але ті, які бачили і хоч трошечки усвідомлені, вони ніколи такого писати не будуть. Але, на жаль, більш таких людей Але вони перших. не бачили, вони не усвідомлені. В нас, знову ж таки, є країни-лідери по трансплантації. Угу. Це Іспанія. Казав Олександр, що там дуже популяризована, власне. Так, наша мета, чого я тут, Так. в принципі, це популяризація. Мгм. Того, що в 19-му році, коли відбувся старт системи трансплантації, на 10 згод було одна тільки згода, 9 незгод родичів про донацію їхніх, про можливість донації їхніх рідних людей після смерті мозку. А зараз, якщо 10 родин спитати, тільки одна буде незгода. Тобто усі наші постійні ролики, які ми показуємо, і коли ми показуємо, що трансплантація – це про життя, що це рятує людей, вони реально змінюють соціальну думку, і люди дають згоду на трансплантацію. Більшість людей тепер підписують згоду на донацію своїх органів після смерті. І це не може не радувати, і я вважаю, що ми маємо продовжувати цим самим. А Абсолютно. продовжувати ми можемо, я як лікар і мої колеги, тільки тим, що ми будемо робити все максимально прозоро, щоб людина бачила, як це відбувається, що всі етапи були пройдені, знаєте, різні, потім пишуть, що там десь там забирають органи, це неправда. Максимально прозоро. Показувати, як це все відбувається, як пацієнти проживають, показувати їхнє життя після трансплантації, і ось так, я думаю, можна сформувати позитивну думку людей. Так, і от є така історія про якусь таку інформаційну медичну грамотність населення. Угу. Зокрема, це було одним з пунктів, чому і заснувався канал Здоров'я Лайф, щоб максимально доступно розповідати людям про ті речі, які вони, можливо, ніде і не почують. Так. І от тому ми все-таки повертаємося до питання, як відбувається зараз комунікація з... Наприклад, тобі телефонують, що Окей. знайшовся. Я коротко розкажу, бо тому що нам, в принципі, години не хватить, якщо я буду розказувати. Значить, я лікар-трансплантолог. Я не маю ніякого відношення до донора, констатації смерті мозку і до оприділення, хто може бути донором. Я не маю ніякого до цього відношення. Донор в Україні – це людина, яка має уже підтверджену 2 консиліумами діагностику смерті мозку. І після діагностики смерті мозку, якщо цей донор такого віку і його органи такого стану, що він може бути донором, от після того береться згода в родичів. І це все роблять бази забору. Бази, де є інсультні центри або відділення, там, де усякі потрапляють пацієнти після ДТП, травм і тому подібного. Тому і кожен такий центр має свого трансплант-координатора, який, в принципі, має ініціювати там, де пацієнти кома-3, має їх відстежувати, і якщо справді у цього пацієнта є смерть мозку, має збирати консиліуми для проведення смерті мозку. Проведення смерті мозку – це дуже складний етап. Його неможливо провести отак. Це збираються лікарі різних спеціальностей, 6-7 лікарів, проводяться інструментальні методи дослідження, там, клінічні. Пишуться консиліуми, потім через 6 годин після першого консиліуму ще раз все повторяється. Якщо реально немає кровотоку в судинах головного мозку і немає ніяких рефлексів, тоді пацієнт вважається зі смертю мозку. Це мертвий пацієнт, органи якого серце б'ється, легені дихають і функціонують за рахунок того, що він на штучній вентиляції легень і на препаратах, які допомагають цим органам не зупинятися. Ось.
І коли трансплант-координатор розмовляє з родичами після діагностики смерті мозку, і родичі дають згоду на забір органів, то тоді, по закону це називається донор-труп, це не така гарна назва, тоді сповіщається Український центр трансплант-координації, що є такий-то донор з такими-то показниками, вони заносять в його базу. Це не проста річ, там мають бути всі обстеження, клінічні, лабораторні, інструментальні, все. А в Українському центрі трансплант-координації є база всіх реципієнтів по всій країні, які розставлені за статусом екстреності, і вони тоді співставляють пару донор-реципієнт, і коли співставляють, і в разі серце може підходити моєму центру, вони телефонують нашому трансплант-координатору і кажуть, що є такий-то донор, там-то з такими-то показниками. Тоді нам сповіщають, я дивлюся обстеження, якщо мене влаштовують всі показники, я кажу, так, ми будемо брати це серце. І тоді вже бригади забору определяються, де хто по географії, і встановлюється час забору. Ми їдемо, беремо орган, привозимо і трансплантовуємо. Ось так воно відбувається. Тобто основна комунікація з родичами – це все-таки трансплант-координатор? Координатори, так, не ми. Я не бачила ніколи родичів. Ну, хіба... Ніколи не спілкувалася з тими родичами, які дали дозвіл? Я не можу з ними спілкуватися, це раз. По-друге, це заборонено законом? Ну, в принципі... Чи це якось з етичних міркувань не можна з ними спілкуватись? Знаєте, от я в нашому законі не читала такого пункту, але я точно чітко знаю, що наш закон скопійований з американської програми, в американській програмі трансплантолог не може комунікувати з родичами донора. Мені здається, це навіть якось етично і емоційно грає. Так, слухайте, ми ще на етапі становлення, у нас тільки донори зі смерті мозку, а от в Америці і в більшість країнах Європи вже розширюється пул донорів за рахунок донорів з циркуляторною смертю, тобто донори, в яких немає смерті мозку, подаються в операційну, всі бригади з'їжджаються, він не має смерті мозку, він має якісь захворювання, несумісне з життям. Приїжджають всі бригади, вони цього донора накривають як на забір, наклеюють все, що треба. Вони виходять всі в окрему кімнатку, щоб їх ніхто не бачив. Заводяться родичі. При родичах відключаються монітори, все. Вони тримають в операційній цього донора за руку, бачать, що зупиняється серце. Процес вмирання. Він має, після це non-heart-beating донор, це донори після зупинки серця. І коли оце процес вмирання відбувається, донор помер, вони бачать асистолію, їх виводять, і тоді бригади всіх вириваються, і вони за дуже швидкий час мають зробити забір органів, того, що після зупинки серця брати серце і пересадити, це так непросто, то вони підключають, грубо кажучи, апарат штучного кровообігу тому донору, щоб зробити... Забори органів всіх. Так, щоб серце відновили, щоб воно почало битися, вони його там 2 години прокручують, це називається нормотермічна регіонарна перфузія, ми теж її використовуємо, але ми використовуємо того, що у нас донори на дуже високих міметиках, в поганому стані, і ми, щоб нормалізувати їхню функцію, підключаємо їм ЕКМО або АІК, 2 години виключаємо всі міметики, і воно працює без нічого, і ми тоді дивимося, якщо добре, то беремо, якщо ні, то не беремо. Це теж говорити можна, я можу цілий день про це говорити, це тема моєї дисертації. Чекайте, я все ніяк не можу зрозуміти, де тут місце, де можна вкрасти орган? Ніде. А де ти вкрадеш? А звідки ця ідея в населення? Це неосвіченість населення. Людина, яка інтелектуально збагачена, не буде такого говорити. І все. Тому тільки читати книжки треба правильні, а не рілси і тіктоки. Як ви взагалі живете з цією історією, що ви та людина? Я не знаю, як ви себе ідентифікуєте? Це для вас звичайна робота, чи ви десь розумієте, що ви таку місійність, ви як, не знаю, який провідник оцей з одного місця в інше? Ні, я себе так не позиціоную ні в якому разі, просто для мене завжди так було. Ще не то, що я там вважаю, що я якусь місію виконую. Ми всі виконуємо місію. Ви виконуєте, я виконую, ваш звукорежисер виконує, кожна людина виконує свою місію. Просто для мене, в мене в житті є пріоритети. Там 1, 2, 3, 4. І от хірургія, у мене знаходиться робота на першому місці. І всі інші, які в мене є там дії, вони вже йдуть в залежності від того, що в мене на першому місці. Тому це так і виходить. Але мені це подобається. Я не думаю, що я працюю. Я собі, в мене задоволення. Я на вихідних приходжу на роботу подивитись пацієнтів не того, що я там себе заставляю, то, що мені цікаво, там, як вони там почуваюся. Піду на 5 хвилин, а вийду ввечері, знаєте, так дуже часто буває. А трансплантації – це така моя віддушина, не знаю. Я дуже велике задоволення отримую, і от в трансплантології це реально галузь, де відбуваються дива.
І буває, знаєте, людина, яка уже помирає. Ти бачиш, що там навіть там пересадка, певно, не врятує. От помирає, з'являється донор там протягом дня. Цієї групи крові, того масово зростового. І ти такий думаєш, нічого собі. Їдеш, береш то серце, пересаджують, воно класно йде, через 2 дні ця людина вже ходить по коридорі. А вона ж тут уже без сатурації, без тиску, без нічого, розумієте? І ти розумієш, що це диво. І ще дуже цікаво, от я говорю часто дуже багато про Бога, бо я віруюча, і я там багато атеїстів, які кажуть, що ні, ну я буду говорити, Бог складає пазли. От ми бачимо, які серце привожу, він як пазл складається, знаєте, так. І я дуже багато бачила дива, і наші пацієнти. А поділись з нами трошки такими історіями, такими Ну що, давайте найдивовижнішими. будемо тоді говорити про дитячі трансплантації, тому що це найбільше диво, це дитяча трансплантологія. Ми А протягом скільки всього ми- відбулось дитячих трансплантацій 15. з 19-го? з 19-го ми не робили. Протягом війни ми зробили так, те, що я підрахувала, 15 дитячих трансплантацій. Але таки це в більшості це трансплантації підліткам. Їм підходять дорослі серця. Угу. Ну, ми їх рахуємо як дитячі. Але уже 2 ми зробили таких супер дитячі, бо того, що в Україні на даний момент було, на жаль, це теж є велика проблема дитяче донорство, але я навіть не знаю, як про неї говорити, того, що говорити батькам, давати згоди на забори їхніх органів, їхніх дітей, це так трошки не дуже, знаєте. От що в першому випадку, коли був хлопчик 4-річний донор, що в другому випадку, коли була 5-річна дівчинка донором, батьки були у медицині. Вони мали зв'язок з медициною, і тому вони самі були ініціатором того, вони бачили, що їхня дитина має ураження несумісні з життям, і вони хотіли, щоб життя їхньої дитини продовжилося в інших дітях. Ти вважаєш, що їх що батьків, наприклад, якщо не медики, то тільки самостійно рішення прийняти, що не можна трансплант-координатору підходити до... Можна, зараз проводяться розмови у ХМЕДиті, наскільки я знаю, вже так досить рутинно проводиться діагностика смерті мозку. Що я хочу ще сказати? Це теж від теми. Діагностика смерті мозку – це процедура, яка має бути рутинною, яка має бути там, наприклад, як панкреатит діагноз, МКХ-10, чи інсульт, там, чи ще щось. Він не має бути суто для трансплантації, як в нас заведено. Коли ми запитали в Америці, як часто ви проводите діагностику смерті мозку, нас запитали, завжди. Це діагноз, ми завжди його виставляємо. У нас, на жаль, немає рутинної постановки смерті мозку, поступає там якийсь периферичний інсультний центр, та навіть не периферичний, в Києві теж кожен другий. Поступає людина з обширним інсультом, зрозуміло, що там нічого не буде. Це треба напрягтися, щоб зібрати консиліум, раз, другий, третій, і вони там, ладно. Він лежить, через 3-4 дні в нього поліорганна недостатність, він помирає. А якщо б вони там поставили смерть мозку, то би, просто як діагноз, то тоді було б, наприклад, легше і більша кількість було б не 516 в рік. І тобто я правильно розумію, що якщо оця неконстатована смерть мозку, то, в принципі, ця людина вже не може бути потенційним донором. Не може, тільки після офіційної постановки смерті мозку. І виходить, що вони просто повз. Так, але воно немає рутинної, але зараз центри все рівно працюють, і це вже від нашої влади залежить, наскільки вона буде там кнутом і пряником, як то кажуть, ці центри заохочувати. Того, що це реально треба напрягтися. Можна не напрягатися, але тут я з іншого боку знаходжусь, там, де це рятує життя. Знаєте, і мені дуже обідно, коли просто молоді люди помирають. Це навіть не вигідно. Поступив пацієнт перший день, ти побачиш, що в нього на всю голову інсульт, він не виживе. Ти зробив швиденько консиліум протягом дня, 2 дні в тебе це зайняло. Ми приїхали, органи забрали. Так? Ця людина вже померла. А так, ти не ставиш їй смерть мозку, там молода людина, чекати, поки розвинеться поліорганна недостатність, вона лежить в лікарні тиждень, 2-3, а потім помирає. Вона і той тривалий час йде все лікування на людину, яка вже з самого старту було зрозуміло, що вона не буде жити. Тобто, це таке, це хтось скаже, воно, що можливо, так, воно, можливо, звучить так цинічно, ніби так. Як ми так на продуктову лінійку ділимо, але ж це, воно виправдовується своїм результатом. І тут зараз дуже мода, класно, що всі зараз пішли писати заяви, що вони хочуть бути донорами там після смерті мозку. Але
якщо тобі офіційно не поставлять смерть мозку, Це твоя А, заявка. твоя заявка Просто не висвітлиться. Немає ні. А зараз немає рутинної постановки смерті мозку. Тобто, навіть якщо ти помреш і в тебе буде смерть мозку, ну тобі її не поставлять, ніхто навіть не знає, що ти була згідна на чи згоден на донацію І органів. ту частину може проконтролювати тільки держава. Тільки держава, якщо інсультні центри зобов'язати інсультні центри встановлювати смерть мозку. Не для трансплантації, а просто того, що це їхній обов'язок. Все. Отаке патологічний круг. Того, коли там до мене часто приходять, там ми написали згоду, там тратата. Думаю, я і всім говорю, кажу, ну окей, ну це нічого не означає. Вони так, Якщо щось трапиться, ви потрапите в реанімацію, де взагалі ніхто не хоче напрягати, щоб це поставити цей діагноз, так. не буде додаткової трансплантації. Ну, А і скільки діток зараз в черзі, Софія? У нас в інституті зараз більше 20 дітей в черзі на серце-легені. Переходимо до теми дитячої трансплантології. Вона для нас є найбільш така емоційна, найбільш особлива, і всі діти, яких ми проліковуємо, навіть всі пацієнти, вони є членами нашої сім'ї до кінця нашого життя. Ми за них молимося, ми за них переживаємо, і кожного разу вони ж всі до нас повертаються, бо наразі в Україні немає ще периферичних центрів, таких кардіологів, які можуть контролювати супресію, і вони все рівно до нас усі повертаються, і ми їх там дивимося, як вони ростуть, і спостерігаємо за тим, як вони ростуть і змінюються. Тому першою такою трансплантацією була 2023 році, 9 липня, Соломійка, наша 6-річна дівчинка. Ми покажемо відеофотографію. Донором був 4-річний хлопчик Юрчик, який, на жаль, помер від розриву аневризми головного мозку. І батьки хлопчика були лікарями, і вони наполягли на тому, щоб їхня дитина... Вони оцінили стан, що дитини ураження несумісне з життям, і вони наполягли на тому, щоб їхня дитина стала донором органів для інших дітей. І діагностика смерті мозку проводилась у нас в інституті. Це така дуже емоційна. Я не забуду ніколи цю діагностику смерті мозку. У мене немає дітей, тому я, можливо, більш така менш емоційна. Но наші лікарі, в яких є діти, вони з сльозами на очах спостерігали за цією процедурою, і це насправді дуже жахливо. Але це той етап, який називається «Коли смерть стає життям». І тоді... Ну, батьків же ж немає присутніх, коли роблять. Їм просто виходять немає. І кажуть результати проведеного тесту. Немає. І тоді якраз, щоб ви розуміли, коли трансплантація печінки і нирки, ти маєш трошки час, щоб там подати пацієнта, виділитись. Коли серце, воно поза організмом живе найкоротший час. Це 3-4 години. І для того, щоб зробити цей час, коли він живе поза організмом, він називається ішемічний час, мінімальним, потрібно спланувати так, щоб донор і реципієнт знаходились в операційній одночасно, щоб ти виділив серце, і там, якщо воно близько, зразу його трансплантував, щоб мінімальний ішемічний час. Тому коли ми подавали маленького хлопчика Юрчика в операційну, одночасно подавалась в операційну Соломійка. Вони подавались на 2 однакових ліжечках, в 2 операційні, які були рядом через стінку, але в одного це було про смерть, а в другого про кінець, а в іншої про початок. Іншої це було про життя. І батьки хлопчика-донора супроводжували цю подачу в операційну, і мама хлопчика-донора попросила Бориса Михайловича, сказала, нехай у вас все вийде. І він пообіцяв їй, що після операції він дасть їй фонендоскоп, і вона зможе послухати серце свого сина в грудях маленької Соломійки. І от зараз ми включимо відео, де видно, як вона слухає серцебиття свого сина в грудях Соломійки і дарує їй його улюблену іграшку, такого Мікі Мауза, який став її улюбленим, і вона зараз всюди ходить тільки з ним. І насправді мама Соломійки говорить, що це такий її ангел-охоронець, того, що коли мама хлопчика Юрчика дарувала їй цю іграшку, вона сказала, що тепер в тебе на небі є ангел-охоронець Юрчик, який буде тебе оберігати і захищати. Тому такий для людей завжди трансплантація саме серця буде дуже емоційною і дуже такою особистою, того, що насправді ти відчуваєш серцебиття. Люди там навіть деколи говорять, що вони просто відчувають, що це їхня рідна людина. Особливо наші реципієнти знайомляться з сім'ями донорів, і коли там гуляють або приходять в гості, то сім'ї донорів говорять, що вони набувають навичок. Справді? Так. Тобто починає човгати так ногами, починає сміятися так, або їсть так. Тобто ти спостерігаєш? Вони впізнають свою рідну людину в
якраз в тій людині. Можливо, це такий емоційний фактор, але можливо і ні. Тобто неодноразово ти вже чула про це? Так, Про звичайно. такі спостереження? Звичайно. От Вау. при трансплантації серця це дуже-дуже дуже часто. І ті сім'ї, які знайомляться, вони дружать, вони вважають, що це просто частина їхньої сім'ї, і вони там святкують, і приїжджають, і знаходять розраду цій людині. Тому це для нас теж важливо, розумієте, щоб в нас були чудові результати, щоб ця людина могла достойно. Наші ж реципієнти, вони ж як відносяться до цього? Вони говорять, що в мене ж тепер подвійна відповідальність прожити життя за двох. То, що Бог дав мені шанс, а хоч одна людина, яка мала серцеву недостатність і мала хоч одну зупинку серця, і вона оцей страх смерті, вона пережила страх смерті, вона оцей шанс буде цінувати ще більше. І вони тому починають жити активно, ще більш навчатися, працювати. Це і соціально активні люди після трансплантації. Вони фізично адаптовані, вони ходять на роботу, народжують дітей. У нас пацієнти піднімаються на найвищі гори світу, присилають фотографії. Наш пацієнт, ми зробили у 2021 році першу в Україні трансплантацію, от зараз, до речі, фотографію поставимо, трансплантацію серця нирки. Там чоловік 20 років був на діалізі і мав серцеву недостатність. Ниркову і серцеву недостатність. Він був настільки інвалід, що він не ставав з ліжка взагалі. І після трансплантації серця і нирки він став оушенменом. Він зараз пропливає найбільші дистанції, він там такий суперкласний професіонал, він схуд, його дружина, також я читаю постійно, якщо хтось пише, що трансплантації вбивають, вона завжди пише: ні, мій чоловік там, Це важливо, це так важливо, щоб ті люди, які власне пережили трансплантацію успішно, щоб вони ділились і вони писали, щоб не лінувались коментувати, що ви пишете дурниці, от мій чоловік, моя дитинка. Так. Вау. Історія з Соломією успішно закінчилась. Вона зараз буде ряд фотографій. Ми зробили мурал такий з Соломійкою. Вона стала символом дитячої трансплантології. Це така вперше в Україні успішна Соломійка, це перша успішна дитя. Взагалі перша дитяча, не було дитячих донорів, знаєте. Плюс вона навіть отримала менше сердечко, ніж їй було 6 років, а хлопчику донору було 4 роки. Вона отримала менше сердечко. Ми ж не мали досвіду, ми там читали, що там може бути, і нам було цікаво, як це серце адаптується. По-перше, то, що Борис Михайлович проводив трансплантацію, це плюс, бо він дитячий кардіохірург, і він знає особливості, як потрібно формувати анастомози в дітей, серця яких ще будуть рости. Це дуже важливо. І другий етап, нам було цікаво, як же ж то серце дожене її, якщо воно зараз буде рости, а якщо воно не буде рости, а що ми будемо робити? І протягом першого року серце догнало її віку, і зараз вона минулого тижня приходила, бо їй було 2 роки після трансплантації, воно відповідає віку 8-річної дитини. І ми будемо спостерігати, доки воно буде рости. Ми очікуємо, що воно може зупинитися в якійсь мірі ріст, а вона буде рости далі. Но ми сподіваємося, ми не виключаємо фактору, що в неї через 10-15 років буде ретрансплантація. Але ми стараємося цей момент максимально відтягнути, щоб в неї все гаразд. В неї взагалі не було абсолютно ніяких, слава Богу, ні ускладнень, ні особливостей. Вона отак проскочила. Діти дуже ресурсні. І вони дуже багато резервні, і вони переважно дуже гарно йдуть післяопераційно. Ось. І оце їй було 2 роки минулого тижня. Якраз на момент, коли з'явилася друга дитина-донор. В цей же час? Так, рівно через 2 роки. 2 роки дитячих трансплантацій не було в Україні? Не було. Були 13-річні донори, 16-річні донори. Такі маленькі, такі, що до 6 років, таких не було. І тиждень тому у нас в реанімації протягом 2 тижнів лежала тяжка дівчинка Кіра. Їй було 12 років, але вона 26 кілограм мала, вона дуже малесенька була, як на 12 років, але серце було здоровенне, яке не працювало. Вона після ковіду, таке ускладнення, що розвинулася дилатаційна кардіоміопатія, і ніякі методи лікування не були ефективні. І її до нас привезли 2 тижні тому, як останнє місце, де можна якесь надати лікування. І ми бачили, який стан погіршувався, і ми розуміли, що дитячого серця не знайдемо ми. І у нас було механічне серце, про яке я до цього розкажу. Про Євгена зараз,
про неї. У нас було механічне серце в наявності, Екскор. Дитяче механічне серце, яке ми ще ніколи в Україні ще ніколи такого не встановлювали. Трошки поясніть, як це працює. А поки покажемо фотографії, воно інше від механічне серце. Це в народі називається в дійсності це такий або left ventricular assist device, або right ventricular assist device. Це обхід механічний, який заставляє скорочуватися серце і обходити оце серце, яке не працює. Воно зовні канюлі виходять, і зовні якраз знаходиться памп, Це якийсь такий маленький АІК? Грубо кажучи, як ЕКМО з насосом, екстракорпоральна мембранна оксигенація. І ми вирішили, що шансу немає, воно в нас в наявності є, бо ми купили її для попередньої дитини, але ми встигли йому зробити трансплантацію. Будемо встановлювати, бо часу чекати немає. І ми взяли її операційну під контроль. Виходить, проблема встановлення механічних сердець в Україні в тому, що під час війни проктори за кордону не будуть приїжджати в Україну. Вони відмовляються приїжджати для того, щоб вони ж мусять налагодити, зробити за справність. У нас ж нікого немає сертифікатів прокторів. І ми з ними зв'язалися онлайн. І вони нам казали, що де робити. Так, знаєте, один тримає, другий тримає, а ми крутимо. І ми поставили це серце, успішно поставили, класно. І коли ми поставили це серце, виїхали в реанімацію, нам подзвонили з Українського центру трансплант-координації і сказали, що є в Охмадиті 5-річний донор для нашої дівчинки. Ми так переглянулися, це механічне серце, воно ж все рівно на якийсь нетривалий час. І ми розуміли, що кожен день на цій механічній підтримці – це сенсибілізація, інфекція і всякі ускладнення, які в подальшому потягнуть. І якщо ми зараз не трансплантуємо, нам все рівно буде потім трансплантувати. А якщо це другий донор за 2 роки, там з такою штукою, то треба використовувати цей шанс. І ми підтвердили серце для неї. І там ще для неї підтвердили печінку і нирки в Охмадиті. І встановлено час забору було на першу ночі, оскільки ми чекали аналізів по самісності нирки. Це я так спеціально говорю для людей, які говорять, що ми спланували, що ми будемо вести серце під вибухами. Ні. О 12-й ночі мали прийти аналізи по нирці сумісності, а о 1-й годині був час забору. Того так опинилося, що коли ми з Борисом Михайловичем поїхали забирати це маленьке серце, і коли робили забір, якраз почалися обстріли в Києві. І шахеди, ракети літали, і ми якраз попали під цей момент. І коли везли серце, це якраз столиця горіла в розгарі, грубо кажучи. Це була така найекстремальніша твоя... Ні, моя ні, того, що я їжджу на забори цього року, це вже ми зробили 31 трансплантацію, з них 27 я сама там їздила на забори і брала серця. І теж були якісь такі екстремальніші? Трансплантації завжди вночі, того, що цілий день проводяться там констатації, а на вечір якраз оці розподіли. І там раз через раз, а я ще так вже собі пов'язала, що от тільки повнолуння, зразу обстріл і зразу серце. Знаєш, якийсь такий потрійний набір. То ми привикли, що ми їздимо, і там якісь там шахеди літають. Ми стараємося від заправок тільки подальше їхати, тому що якщо там шахет над заправкою, то ми можемо попасти. Я все слухаю, думаю, з чим пов'язано так, що люди наші не вірять в цю історію. Чому? Я читала коментарі під цією історією, як виїхали під обстріли. І щось там, та не може бути, ой, ми не віримо, що це така важлива людина, Тодуров, це не може бути таке, що він поїхав сам, ви все підставили. Для чого нашим людям все якось внести якусь таку гидотство? Чому складно повірити? Не знаю. Але звучить, до речі, дуже кіношно. Прикольно. Це я ще вже вам розказувала. Нас запросили, Бориса Михайловича запросили з доповіддю на світовий конгрес з'їзд трансплантологів. Він відбувається тільки раз у 10 років. Це дуже круто. А його запросили в Сан-Франциско на доповідь відкриття на 30 хвилин. І там буде 6 тисяч людей. І я думаю, так, що ж йому 30 хвилин там презентації говорити. І думаю, треба якийсь контент. Це я подумала, і там на фоні палаючий дом є, прильот шахеда є, ракети ППО збивають є, все є. Думаю, так, контент у мене є. Ми не думали, що воно зайде. Знаєте, от ці відео я знімала, грубо кажучи, для того, щоб ми на презентації могли показати, як ми працюємо під час війни. Ось. І як ми виконуємо операції під час війни. Все, такої мети, щоб зараз ми назнімаємо і покажемо, у нас не було. Це в мене було суто науковий інтерес. У нас був суто науковий інтерес.
Але так вийшло, я вважаю, що так має бути. Розумієте, це отак сталося. Світ теж побачить. Ну, тобто Так ж будуть там сталося. люди з усіх куточків, напевне, світу на цьому конгресі. Так, всі континенти будуть. І насправді це дуже круто. Раз в 10 років. Це ж взагалі можна не дожити до наступного такого конгресу. Треба їхати. Вважаючи, в яких умовах ми живемо, ризики такі є. Ну, що цікаво, ми теж так на своїх конференціях. Ми минулого року зробили конференцію з трансплантації, першу в Україні, наш інститут, і ми запросили всіх пацієнтів, які ми виконали трансплантацію. Покажемо зараз фотографію. І вони не вмістилися на сцені. Знаєте, і до них там приходили ми запросили багато журналістів, вони там в того інтерв'ю, в того, для того, щоб показати, що трансплантація – це про життя. І я бачу на цьому World Transplant Конгресі, вони теж запрошують якихось олімпійських чемпіонів пересаджених. Після пересаду. Так, щоб вони мають свої доповіді, вони там дуже модно показувати, от я лежав там заінтубований, і вони будуть там модно розказати, я був такий, у мене була там стільки разів зупинка серця, там фотки, от я там досягнув такого. І це класно. Я думаю, ми теж будемо таке робити. Мотивуючи, точно мотивуючи. Так, і ми минулого року спеціально це зробили, щоб показати, що трансплантація – це про життя, що пацієнти живі, вони класні, вони там приходять з сім'ями. Ви ж знаєте, в нас там є ще така дуже класна історія про Людмилу, жінку, яка після народження третьої дитини серце перестало працювати, розвинулась післяпологова кардіоміопатія. Зразу через 2 дні після народження дитини. Її прямо з пологового будинку привезли до нас, серце не працює. Ми її підключили ЕКМО. А це було минулого року, якраз там всякі кримінальні справи нічим не обґрунтовані відкривалися, і трансплантологія призупинилася, грубо кажучи. І не було донорів. Її до нас привезли, в неї молоко іде, вона лактує, вона така, знаєте, в полусвідомості, ми її підключили до ЕКМО. Чоловік на колінах плаче постійно, того що, крім серця, ти нічого не зробиш. І це ЕКМО теж особливо сильно не підтримує. І там просто з'явився донор через 3 дні іншої групи крові. І ми тоді ризикнули, і ми привезли для неї різногрупне серце. І це була перша різногрупна трансплантація в Україні. Я вам теж зараз ми її фотки скинемо. 3 дітей, вона вже ходить, працює на роботі. Взагалі, стала зовсім іншою. Там змінила зачіску, вона така Я худа, гарна. Софіка, в тебе це запитати. Які ти бачиш спостереження? 31 і минулого року 31. Тобто на твої, скільки всього трансплантованих людей ти бачила? І які ти бачиш тенденції, чи змінюється їхнє життя, і як змінюється після трансплантації? Насправді все залежить від людини, які вона собі робить установки. Якщо вона собі обіцяє, що в неї життя зміниться, життя змінюється. Якщо вона, напевно, від темпераменту людського залежить. І від підтримки родичів, і хто біля твого оточення. Того, що мене перше, коли я поїхала в Америку і подивилася, що основний показ до трансплантації – це комплайнсність родичів і пацієнта. Я не зрозуміла, яка комплайнсність родичів? Перший показ до трансплантації – це наявність кардіоміопатії. Не може жити без цього. А оце тепер я зрозуміла. Якщо пацієнт адекватний, нормальний, відповідальний, і родичі його теж, він буде пити імуносупресори. Він буде за собою дивитися, відчувати, якщо якісь симптоми, то буде успіх. Якщо пацієнт... От у нас були випадки, знаєте, що там пересадили, він там добре, класне серце працює, він поїхав додому, вирішив 2 тижні не пити імуносупресію. І поступає в тяжкому стані з гострим відторгненням, і ти вже йому нічого не допоможеш. Він просто вирішив, що він не буде пити супресію. Вони помирають так. То її відчуття які? У мене злість, знаєш, така, типу, ми могли ж його віддати комусь іншому, це серце, він би його більше беріг. Так, таке, знаєте, але от як за кордоном розказують, пацієнти, які отримують серця, я про серця говорю, тому що я того знаю, вони думають, що вони оце ціловані Богом, що вони виграли джекпот. Вони починають грати, кидають своїх жінок, одружуються з іншими, починають грати в лотереї, там, так. Ти їх Бог поцілував і використовувати. Я скажу, у нас теж пацієнти. Там одна жінка вихожує тебе, ти хворий, вона там, ти мій дорогенький, він там поняв, що в нього все добре, виписався і таке, а що би мені не почати нове життя? Все. До побачення. Навіть такі ти бачиш спостереження.
А в Знаєте, як, діточок? знаєте, як смішно приходить. Софія смішно, але прикольно, що на фоні того всього, що бачить Софія, їй от коли чоловік каже гудбай до жінки, їй це смішно. Ну, це реально не треба. смішно. Так, я ж маю на увазі, якщо порівняти два горя, які він там чи вона знаєш, пережила. От один пацієнт, наприклад, ми його пересаджуємо, жінка на 8-му місяці вагітності. Ми там переживаємо, думаємо, Господи, щоб в нього все було добре, щоб він повернувся до сім'ї. Він через рік приходить, а він уже з іншою жінкою. І там нам кажуть, типу, Таке було теж пацієнт. і там, типу, ми якісь там фотографії виставляємо, щось там готуємо, якраз на конференції готуємося, кажуть, ні, він не з дружиною, він там з тою, то переміняйте програму. А я думаю, ах ти зараза така, ти що це лежав, встати не міг, а тут уже дивися. Так, Відчув себе цікаво. в прямому сенсі новою людиною. Так, класно. Ну, це звичайне життя, то з кожним таке, знаєте. Софійка, а дітки? Я розумію, що не так багато було спостережень, Мгм. бо мало дитячих, але от вже ті, що... Дітки найбільше, що мене вразило, зараз також ми покажемо, це історія Євгена. Так. Ви всі бачили, за кілька тижнів до Великодня цього Борис Михайлович записав відео, щоб всі дотичні до трансплантації, це мається на увазі, от якщо ви не розумієте слово «всі дотичні», і всі пишуть, куди скидати гроші. Це не гроші мається на увазі, це мається на увазі, щоб бази інсультні центри передивилися всіх, хто лежить в комі 3, і якщо є люди, в яких є смерть мозку, щоб вони констатували тут смерть мозку і дали шанс на життя цій дитині. І він звернувся з проханням, зараз буде на екрані, що прошу всіх дотичних до трансплантації допомогти врятувати Євгена. І Євген, якому останній же, ми не мали тоді механічного серця, ми тільки замовили, ми йому підключили ЕКМО на праве серце, ЕКМО на ліве серце, в нього просто з грудної порожнини торчало 4 трубки, які відповідали за його життя, і ми чекали незрозуміло чого. І ми попросили, щоб всі звернули увагу на це. І тоді ми це... А прислухались, до речі, от після Ми такого це зробили заклику? у вівторок, Угу. а в неділю мала бути Пасха. А в суботу ввечері мені подзвонили, що в Кам'янці-Подільському є донор, жінка 25 років, а Кам'янець-Подільський – це далеко від нас. І якщо б це було до того, як ми не поїздили з командою за кордон і не повчилися, як возити серця, ми б цю трансплантацію не могли виконати. А так, як це 6 годин їхати, а серце живе 3 поза організмом. І які рішення ви прийняли? Ну, до того, як ми командою їздили і почалася війна, ми брали всю команду, бус, реципієнта, все обладнання, і їхали в лікарню, де знаходиться донор. Це переважно лікарні, де взагалі немає кардіохірургії, де є тільки лампа, стіл, і все решта ми привозимо. Робимо трансплантацію, екстубовуємо і забираємо зразу пацієнта назад. Ну тут ти такого не зробиш, бо малий на 2 ЕКМО, як ти його на штучній вентиляції легень, на ЕКМО, на азоті, як ти його перевезеш? Ніяк. Тобто, якщо б ми не навчились цих технік, ми б його не врятували життя. І тоді ми отримали, що там може бути жінка для нього, але вона нестабільна. І наша команда виїхала по серце. Від швидкої карети? Так, і це таке було диво, того що реаніматолог, яка прийшла на зміну, побачила звернення Бориса Михайловича. І вона побачила цю жінку. А ця жінка це дружина військовослужбовця, яка 9 місяців тому народила дитину, яка не витримала оцю післяпологову депресію, дитина в хаті, а вона скочила з вікна і розбилась. І вона настільки побилася, що ми не могли... Я не знаю, як це серце було не побите, тому що я розпилювалась у повітрі, бо ребра з обох боків були зламані, пневмоторекси, печінка з розривами, тільки серце було нормально. Розумієте? І я їй просто тоді взяла це серце, привезла, і воно ж і виявилося дуже маленьким. Хоча вона мала 25 років, воно було дуже маленьке, і Борис Михайлович його успішно трансплантував. Так, а як ви зробили? Серце 3 години, Кам'янець-Подільський, Київ 6 годин. А у нас є спеціальні методики транспортування донорського серця, які коштують копійки, але дуже ефективні. У мене є контейнер спеціальний, з спеціальною програмованою температурою. Я протягом всього часу виставляю певну температуру, і воно перевозиться в певному розчині, і тому ми так... За рахунок цього всього обладнання ти можеш подовжити час. Так. Ага. І ми зараз робимо дослідження з Ганновером. Я видаляю серце, беру біопсію, потім везу його, там всякі аналізи набираю, потім привожу перед імплантацією. Борис Михайлович бере біопсію, ми це відправляємо, і ми хочемо дослідити, як змінюється серце, як змінюється, які там фактори запалення накопичуються, що змінюється.
протягом часу транспортування, цікаве щоб дослідження. змінити. Так. І Ага. є вже якісь попередні результати? Ну, ми відправили. Ну, Два. це дуже гарний грант, там 1300 євро на одного пацієнта. Я це все збираю кров, усі всі біопсії, потім я їх заморожую, роблю з них плазми, потім відправляю в Ганновер, і вони там такі просто 40 Везіть. видів різних там. Я навіть не Результатів. знаю. Так. Вау. Так, а потім Так. буде, і Мгм. ми дослідимо, і ми зможемо ще більш впливати на час ішемії, і тоді Можливо, ще подовжиться це так, подовжиться ми, час. я би ризикнула, і от наші колеги, де ми навчилися це перевозити, вони перевезли серце з Аляски і з Пуерто-Ріко. І 10 годин ішемії було при такій методиці, і було все ок. Тобто, якщо молоде Ти серце, прагнеш до 10 годин. якщо молоде серце, то я думаю, Ужгород, там ми покриваємо всю країну. грубо кажучи. Повністю. Якщо до 10 годин, це реально вся країна. Так, ми зараз Так 6,5 годин маємо. історія не закінчилась. Ви Великодень забрали серце. Великодень забрали серце, привезли, пересадили йому серце, і воно забилося. І воно ідеально йому підійшло в грудну порожнину. І все було би успішно, якщо би цей час, який він лежав на ЕКМО, Мгм. а ЕКМО – це більш такий ламінарний ток, немає такого пульсуючого, воно все рівно не забезпечує такого кровопостачання органів, як своє власне серце. У нього не розвинувся інсульт ішемічний, такий стовбуровий. Маленького. Так, ми викликали Мгм. на консультацію нейрохірургів, вони сказали, що це 100% летальність, що діти з такого не прокидаються. І ми просто тоді були в розпачі, але ми вирішили продовжувати його лікування. І він був 2 тижні в комі. Але виходить, коли в нього ця хвороба серцем була, в нього не росли ні волосся, ні зубки, ні нічого того, що серце майже не працювало, і кровопостачання не було, і він був без зубів, без волосся. Але поки він лежав у комі 2 тижні, працювало, і оце донорське серце класно працювало, і в нього повністю виріс верхній і нижній ряд зубів і волосся. І через 2 тижні, коли він прокинувся, ну це реально, це диво. Ну, я хоча і лікар, але А як ти в такі моменти себе почуваєш? Класно. А ні, не закінчу ту історію, потім запитаю. класно, рука Бога. Там. От, типу, от ти приклав зусиль до того, щоб диво відбулося. Але ми не закінчили, бо я тебе перебила на найцікавішому. Виросло волосся нігті і Мгм. продовжує історію, ми це Волосся помонтуємо. зуби, і він прокинувся, і йому взагалі було незручно. Йому треба було ще раз вчитися говорити, того, що в нього повний рот, він не розумів чого. Він зубами ці зуби стирав. Все. Ну, він такий дуже прикольний і класний. І, ну, насправді це таке велике диво. Ми самі не знаємо, як це все вийшло, знаєш, але от який мій меседж, я сподіваюся, у вас менше атеїстів. От кожна людина має свою долю. І в Бога є план на кожну людину. І наша мета дозволити цьому плану відбутися. Ми як оці герої, які маємо взяти в цьому участь, щоб оця вся місія відбулася. І я по собі знаю, що тільки ти стараєшся, от є людина, ти хочеш їй сильно допомогти, і ти стараєшся щось там під оцей, щоб пришвидшити або зробити, тебе ніколи таке не вдасться. Якщо ти відпустиш ситуацію і будеш просто робити те, що ти маєш робити, то тоді отаке буде. На Євгена у Бога є свій план. Напевно, він має виконати якусь велику місію в цьому житті. Тому ми будемо спостерігати. І А що я ви думаю- командою робите в той момент, коли от Євген вийшов з коми, почав розмовляти? Які у вас відчуття в Бориса Михайловича? всі Як ви плачуть. це У мене є переживаєте? завідувач, в нього 6 дітей, він кожного разу, коли бачить дітей, він реве. Так. Плаче, капець. Як я Мгм. сьогодні? І йому неможливо, Послухайте. йому відео ці він спеціально, хоча він з тими дітьми вихожує їх, Так. але він спеціально ніколи не може давати, відмовляється давати Ну, плакати інтерв'ю щодо починає. дітей, бо він просто плаче. Просто плаче. І А Борис Борис Михайлович Михайлович? плаче. Плач. Постійно. Такий І переживає постійно. Ну, слухайте, це так. Ну, це такі сльози радості, знаєте. І Мгм. якщо б ми не плакали, то тоді б. Якось інше. Ні, я за сльози, завжди за сльози. А А коли не вдається? коли не вдається, ну, слава Богу. А з дитячих не вдається ті, які не дочекалися до серця, знаєте, які померли. Не Чекаю, дочекавшись донора. Ну, у мене, коли мені не вдається, і якщо це такий пацієнт, який мені дуже близький, як, наприклад, Зближуєтесь з пацієнтами Маргарита, дуже. то я Софія. тоді дуже тяжко, так. Ну, з Маргариту я прямо дуже вихожувала, і я не вийшла на роботу, там собі лежала, плакала, і тут мені завідувач позвонив, що сказав, що 2 донори. Мене не хвилює, ти їдеш і туди, і туди. І я там поїхала по одне серце, по друге серце, і так трошки, знаєш, воно так покрилось. Ну так. Тобто Ну. ви це як особисту втрату переживаєте? Так, переживаємо. Ну, якщо ми перестанемо переживати, Угу. то це буде. Ми тоді, напевно, будемо халтурити і не прикладати зусилля. Якщо зараз будуть коментарі, що там
цей. Ну, емоційний фактор є завжди, і це все дуже особливо. І тому і всіх скептиків запрошуємо до нас в гості познайомитися з цими пацієнтами, і вони теж будуть переживати і плакати, і більше не будуть писати всякої фігні про трансплантацію. Да. Я от думаю про те, що яка смертність дітей щороку в Україні? Немає Дивіться, статистики? лист очікування на трансплантацію кожних 1,5 року оновлюється з нуля. Це дуже поганий сценарій. З нуля кожний. Тобто, якщо ми маємо 20 діток, які очікують зараз, скоріш за все, ну, типу, якщо 2 за півроку, за скільки часу 2? З 19-го року 2 трансплантації. Абсолютно більшість не дочекає. А яка смертність дитяча по Україні? Смертність від серцевої недостатності. Ні, від ДТП, від якихось дуже таких неприємних моментів. Дитячих донорів зі смертю мозку більше, ніж дорослих. Є такі ще неонатальні донори. Ми ще взагалі про це говорити не будемо. Зараз в Україні будуть казати, що ми вбивці. Пологові травми, всі народжуються за кордоном, вони пересаджуються. Забирають їхні За сертифікати. кордоном жінка, в якої під час вагітності виявили ваду серця, якій потрібну трансплантацію, ставиться на листок з 36-го тижня вагітності, і якщо знаходиться неонатальний донор, дитина там після пологової травми, або за аненцефалією, або якась, ця жінка розроджується і зразу виконується трансплантація. Вау. Угу. Мрієш, що так було в Україні? Ти що, я навіть не уявляю, що таке буде. Зараз важко поговорити про тому, щоб згоду дали, знаєш, на донорство. А тут таке, ми поставимо вас на лист під час Просто вагітності. мені здається, що в рамках закону треба дуже сильно допрацювати про констатацію смерті мозку. Треба Щоб просто Вася трошки ще постарався. поставити відповідальність на інсультні центри, щоб вони А вони зобов'язати їх ставити А смерть мені мозку. здається, що вони так вони можуть тільки припускати. Ніка зараз робить зауваження. Це мені подобається її фраза. Ти можеш тільки припускати, ти не можеш знати. Що лікарі, які працюють в інсультних центрах, специфічні доволі. Ну, дивіться, ці бази, які працюють і дають донорів, ми їм відсилаємо фотографії, відео на реципієнтів. Підсилюєте цей Починаємо контакт з вами. показувати. Для них це теж, знаєте, для них це теж стимул того, що от коли ми не навчились цієї техніки транспортування в 23-му році, ми зробили 16 чи 19 виїзних трансплантацій. Ми їхали в Полтаву, Суми, Одесу, Луцьк і З всюди реципієнтом? виконували, так, з реципієнтом виконували трансплантацію. Уявіть собі, там якась невеличка лікарня в якомусь периферичному містечку, де все на рівні холециститу, апендициту і там виразки шлунка. І тут у тебе прикатують за іком, з усією апаратурою спеціалісти і роблять у тебе трансплантацію серця. Ще й кажуть, хочеш помитися на операцію? Це ж, а потім виходить, а потім ще ж того пацієнта забирають, і ваша лікарня ще ж за кожного донора, ну, типу, трансплантація в Україні безкоштовна. Вона фінансується державою. Але бази забору для того, щоб вони розвивалися, могли купити КЩС, там всякі штуки, вони за кожний орган отримують певну суму від держави, невеличку. От, тобі приїхали, все привезли, зробили, забрали пацієнта, що ти його не виходжуєш, і ти ж і отримав зверху гроші, щоб розвивався твій центр. Я вам так скажу більше. Більшість центрів простимульовані, вони зараз стали після наших таких поїздок трансплантаційними центрами, виконують нирки. Трансплантації нирки, зробили свій листок, отримали пакет на діаліз і почали розвиватися. І це класно. Знаєш, тому таке. Просто треба. От я не знаю, як ще стимулювати людей, як стимулювати їх більше, ніж порятунок життя. Ну, грішми, ну. Це дуже, грішми, дуже мені теж погано здається, що це не стимуляція. варіант. Достукуватись. Мені здається, що стукати воно буде соціальна мати. інформованість. У нас, так як в нас дуже табуйована взагалі тема смерті, наші люди бояться про це говорити. То, а сказати людям про те, що це якось може бути про дитину, про смерть дитини в людей, це її вганяє в ступор. А чи відчуваєш, ти можеш відстежити в собі якісь зміни? Як змінилась ти від першого свого донора і від того, яка ти тепер після всієї цієї кількості історій, про які сьогодні ти розповіла? Таке питання. Поки не було трансплантації, в нас в інституті Шалімова були свині мертві. Після лапароскопічних курсів, у нас там був відділ експериментальної хірургії, лапароскопічні курси були, там робили видалення свиням там маток, жовчних міхурів. І ми потім з хлопцями там
один хотів робити кишечник, один хотів робити печінку, один хотів цей. Перетягували тих свиней в таку стару операційну, експериментальну, і всю ніч робили пересадки. Я робила серце, легені, а там все, що нижче діафрагми, хлопці, робіть, що хочете, тільки мені не заважайте. Ми так тих свиней досить більше 50 штук натаскали. Потім їх в притулок для собак зашивали і в притулок для собак віддавали, і вони там їх годували тими свинями. Я про це дуже сильно мріяла, я дуже багато читала, і то, що це стало, от я зараз це вже сприймаю як рутину, але насправді я дуже щаслива, що трансплантації відновилися в момент не коли мені 70, а коли мені було там 28 років, і я ще була така дуже-дуже натхненна. А зараз, коли більше починаєш, є така асоціація в світі, називається Women in Transplantation. Це дуже круто. Взагалі жінки в світі зараз займають лідуючі позиції. І жінки в трансплантології, чого така асоціація? Бо є дуже багаті мільйонерки, які мають найбільші світові клініки трансплантації. І коли я почала бути в трансплантології, я зрозуміла, що є така навіть Women in Transplantation Award. Нагорода така, де раз в рік жінка в трансплантації, яка зробила якусь в світі відкриття, вона отримує цю премію з фінансовою підтримкою. І так сталося, що я познайомилася на одній з конференцій одною з жінок з трансплантології. І виходить, що я в кардіохірургії одна жінка в трансплантології. І мене запросили цього року на всесвітній з'їзд трансплантологів серця і легень у Бостон виступити з лекцією про мій шлях в трансплантології. Отож, там скинемо, є таке. Клас! Я не знала, за що я більше готувалась, бо виходить 22 квітня був захист моєї дисертації, а 23-го я вже виїжджала на цей виступ. І то я, вся команда, Борис Михайлович, хлопці, з якими ми завжди їздимо в поїздки, я роблю ці презентації там про цей шлях. І це було дуже гарно, тому що дуже багато людей прийшло підтримати, і я виступила, і ми отримали запрошення тепер на Австралію. Виходить директорка трансплант-клініки в Сіднеї жінка, директорка трансплант-клініки в Мельбурні жінка. Вони там в Новій Зеландії немає трансплант-центрів, того вони з Австралії вилітають в Нову Зеландію по орган і привозять серце в Австралію і там пересаджують. І такі кажуть, запрошуємо вас на стажування. І ми такі, ми приїдемо. Знаєте, тому ми ще з більшою кількістю людей познайомилися, і я вирішила, що, в принципі, я не можу сказати, що я змінилася. Я не хочу там сказати, щоб якось пафосно там себе якось подати, але, в принципі, однією з моїх місій може бути стимул молодих людей, які приходять в хірургію, тим самим жінок, як і чоловіків, своїм прикладом показати, як можна все поєднувати, там, грубо кажучи, і бути таким жінкою трансплантації в своїй країні, знаєш, і не бути там агресивною, там, нарцискою, знаєш, а бути просто такою відкритою, до якої можна прийти, сказати. Я виступала тут в нас теж є жінки в медицині, так і виступала і в них, і дуже багато дівчат, і показати, що немає нічого неможливого, що часи вже цього такого тероризму і емансипації пройшли, знаєте, і зараз кожен має рівні права, просто головне, щоб ти розвивався, знаєш, якщо ти навчаєшся і чогось дуже сильно хочеш, то ти обов'язково цього доб'єшся. І відданість своїй справі завжди породить результат. Рано чи пізно. Тому хай це буде таким лейтмотивом. Я думаю, що так, це може бути однією з місій. Така не то, що популяризація, а так, бути прикладом. Ось так я скажу. Мої захоплення. Дякую. Дуже. А ще, напевно, якісь такі коротенькі звернення до людей, які розмірковують, до родичів, яких там люди зараз, їхні родичі в важкому стані в реанімації. Я би дуже хочу, щоб в нас були свідомі і розумні люди. А цим ми зможемо бути, якщо ми не будемо там десь робити висновки, послухаючи там або прочитаючи щось непонятне. А якщо ми будемо там зараз модно там підписуватись, якщо ми будемо дивитися людей і слухати, і спостерігати за людьми, які горять своєю справою, і тоді робити висновки, тоді ми зможемо щось більше аналізувати. Тому я рекомендую всім просто бути більш освіченими, старатися вдосконалюватися і пам'ятати про те, що якраз своїми вчинками ми будуємо нашу державу. І чим більше нас буде свідомих і мислячих, тим краще у нас буде майбутнє. Це була Софія Чайковська, кандидатка медичних наук, лікарка-хірургиня, трансплантологиня
І це все така прекрасна молода жінка. Мгм. Я дуже дякую тобі, Софія, за цей вогник в очах. Це завжди відчувається, коли людина горить своєю справою. От навіть ти абсолютно без якихось зайвих емоцій. Ти говориш дуже спокійно, неголосно, але оця любов до твоєї справи, вона якось відчувається Та навіть я не знаю, дистанційно. чого варта одна фотогалерея, де все якісь діти на Так, трансплантації, а не вся операційна. галерея пацієнтів. Так. У мене моїх фоток мало дуже. Ми дуже дякуємо тобі, Дякую що ти вам була за сьогодні з запрошення. нами, ділись з нами фотографіями. Якою бачиш трансплантологію в Україні через років 5? Точно не роботизованою. Сподіваюся, цей момент нас у мене. Через 5 хочу, щоб трансплантологія в Україні була рутиною, щоб трансплантації були кожен день, щоб ти прийшов і знаєш, що перша, друга, третя операційна, там трансплантація серця іде. Щоб це не було якоюсь там супероперацією. Щоб це було просто рутина, яка рятує життя. І А в все. Іспанії це вже рутина? Звичайно, вони свої органи возять в Італію. Їм забагато. У них презумпція згоди. У нас презумпція не згоди. То Мгм. взагалі окрема тема. І я хочу, щоб з-за кордону приїжджали до нас трансплантовуватися. Тут, так як наші пацієнти, коли в нас не було трансплантації, Їхали. їздили і Мгм. платили. Якщо до нас будуть приїжджати за кордону, ми зможемо також збагачувати нашу державу і ще більше її розвивати. А в нас є повністю всі для цього можливості. Тому окей. Дай Бог. Ми будемо вболівати. Дякуємо, Софійка, дуже. Дякую вам за запрошення.